Генератори, сонячні панелі та павербанки 10 медіавиданням Кіровоградщини передає французька організація «Репортери без кордонів». Серед тих, хто вже отримав обладнання для роботи, інформаційне агентство CBN. Допомогу організувала мережа хабів «Медіабаза». Це безкоштовні коворкінги для медійників в кількох областях України. У Кропивницькому закладі можуть розміститись близько 25 людей. Тут є необхідне для роботи обладнання – від принтерів до мікрофонів. Знаходиться хаб за адресою вулиця Шевченка, 17/20. Мережа хабів «Медіабаза» – це ініціатива Інституту масової інформації, підтримана нашими міжнародними донорами. Це, по суті, мережа з 10 хабів по обласних центрах України, які створені для допомоги і підтримки журналістів. Ми надаємо можливість отримати на нашому хабі захисне спорядження. Тобто, якщо є потреба поїхати десь в деокуповані території або сіру зону,